18 вересня в Українському інституті модерного мистецтва, що в Чикаго, відкрилася унікальна виставка художників з України Дар'ї Марченко та Даніеля Грея під назвою «П'ять елементів війни». Цей проєкт бере свій початок ще з часів подій на Майдані. Одна із найвідоміших робіт «Обличчя війни», яка зображує портрет Путіна, об'їхала півсвіту. Її побачили у найвищих дипломатичних колах Америки. Згодом цей проєкт розвинувся у 5 інсталяцій, які представляють не лише обличчя, а також мозок, тіло, сировину та серце війни. Це почалося, коли почалась революція на Майдані. І мені була така, випала така честь командувати барикадою на Інститутській деякий час. І потім, як я побачив цю революцію, і як я відчув цю всю трагедію, я побачив цей потужний народний рух, як це все змінювалося, як змінювалася наша країна, то я зрозумів, що необхідно це виразити, ту загибель тих людей, яких я знав, з якими ми стояли, тримали щити. Я зрозумів, що мені хочеться, щоб цей героїзм не був забутий людьми. Потім, як почалась вже війна, то я спочатку не їхав, тому що я був готовий померти за свободу, а не я не готовий вбивати за свободу. Це різні речі. Відразу, як я починав цю роботу, ми з Марченко починали її, то я відразу розумів, що це буде дуже powerful. П'ять елементів війни, то є як п'ять елементів життя в китайській філософії. Люди починають воювати за ресурси. Росія розпочала цю війну через ресурси та через територію. Вони хочуть забрати наші заводи, наші ресурси. Часом та енергетика, вона дуже така сумна, тому що то є bullshit cases, і ми хочемо, щоб показати, що ці солдати гинуть, наші люди гинуть. Кожна гільза, то є кожне життя, і то є історичний доказ, як він заходить до історії. Він заходить до історії мистецтва, до загальної історії. Він заходить як людина, яка складена з людських життів. Ми таким чином намагаємось притягнути увагу світової спільноти і світової політики до цього. Ми бачили дуже позитивну реакцію. Взагалі люди дуже позитивно реагують, наприклад, у Конгресі Сполучених Штатів. Конгресмени та сенатори дуже класно реагують на це. Сполучені Штати досить далеко від України є, але сенатори дуже класно реагують на це. З гільзами оцими, з цими боєприпасами приходили історії, які просто, ну це просто як купатися в крові. Тому я вважаю, що от те, що ця виставка стала відома на весь світ, це дуже гарний привід для того, щоб розказати про цей бекграунд, бо бекграунд, він набагато більш потужний саме з історичного, in terms of history. Ми з Даніелем Гріном працюємо в жанрі філософського символізму, і ми реагуємо на те, що відбувається зараз, і у нас є ідеї. Тобто, якщо чесно, то ми відкидаємо більшість ідей. Ми якось у них тонемо. Коли я розумію, що це дійсно штука, яка повинна була народитися, і вона має сенс, вона така сильна, що я розумію, що я вже тут ні до чого, але я мала це зробити. Це перший satisfaction, коли я розумію, що так повинно було бути. І друге – це реакція людей. Це коли я бачу, що людина не може не підійти, не почіпати. Мене питали в музеї, сказали, чи можна доторкатися до робіт. Я сказала, слухайте, якщо ви навіть скажете, що ні, люди будуть торкати, там, чіпати. Нехай торкають, нехай чіпають, нехай, я не знаю, що завгодно роблять. Така реакція, це дуже тепло, це дуже круто, це меседж, ми ж несемо меседж, і якщо люди розуміють цей меседж настільки глибоко, значить ми робимо це не просто так. The exhibit is very emotional, particularly all of the bullets, and one of the captions commented about, we don't know how many people were injured or killed with those bullets. And it makes you sad. And I particularly like the side-by-side artistry of the bullets coming from one direction and the bullets going the other direction. I thought that was, yes, I thought it was very thought-provoking. Виставка дуже, я знаходжуся під дуже таким емоційним враженням.
Я гадаю, що це дуже добре, що наша українська діаспора і інші люди, американці, і люди, які живуть, можуть відвідати і побачити своїми очима, що таке війна. Дуже емоційне враження залишило в мене. Світлана Іванишин-Угрина, Галина Угрина, Стас Тимкевич. Спеціально для ЄОПОС ТІВІ, Чикаго.